Маршрутне таксі та легковий автомобіль зіткнулися сьогодні у Запоріжжі. До міської лікарні госпіталізовано 70-річну пасажирку маршрутного таксі та ще трьох громадян. Їхні дані та характер травм з'ясовують, повідомили у Національній поліції. ДТП сталося у Хортицькому районі на вулиці Героїв 93-ї бригади близько 11-ї години. Автомобіль «Опель» під керуванням водія 1948 року народження зіткнувся з мікроавтобусом «Фольксваген», котрий рухався за маршрутом номер 49. Їхала маршрутка, їхала впереді машина. Ну, як я бачив, він хотів різко розвернутися в карман. І маршрутка уходила від удару. Ударила «Опель», «Опель» улетів туди, маршрутка виїхала на обочину. Наразі вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху.